На UA Поділля тема дня. Тарифи на водопостачання та водовідведення підвищилися. Постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, набрала чинності 5 лютого. Відтепер вартість послуги централізованого постачання холодної води у Хмельницькому складе 11 гривень 38 копійок за кубічний метр, тобто на 16% більше, ніж було. А послуга централізованого водовідведення коштуватиме 10 гривень 32 копійки за кубічний метр, тобто на 21% більше за попередній тариф. Чому зросли тарифи? Які вони порівняно з тарифами у інших містах країни? Як до цього підвищення ставляться споживачі? Дізнавалась наша колега Неля Шпулак. Галина Мельник каже, що оплачувати комунальні послуги її родині дедалі важче. 10 гривень вже вода. Я не знаю, як далі жити. Не знаю. Чоловік ще робить, я ще роблю, десь субсидій немає. Таке погано. Віктор Шафоростов вважає підняття тарифів на воду логічним. Зігнув голову і мушу платити. А що, все дорожає? І так, і слава Богу, що жінки пенсія трошки більша, то платиться. А у мене хоч ніби прилічно діти, але це все зноски. А пенсія мінімальна. Так що мусимо, а що робимо? Мусимо платити. А що ж тоді робити? Основні витрати підприємства – оплата енергоносіїв та реагенти для очищення води, які суттєво подорожчали, каже заступник директора міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін. Додає, мусили підняти тарифи, аби надавати хмельницьким споживачам якісні послуги та не дотуватися з міського бюджету. Якщо порівнювати решту підприємств водопровідно-каналізаційного господарства, яким так само було 4 лютого затверджено тарифи на послуги, то по водопостачанню ми займаємо 38 місце, 43, по водовідведенню 27 місце, 43. Тобто наші тарифи серед ліцензіатів Нацкомісії не є високими, скажімо так, що вони навіть доходять до нижчих тарифів по Україні. На даний момент наші тарифи є економічно обґрунтовані, і підприємство не буде потребувати якихось певних видів дотації. Лабораторія підприємства «Хмельницькводоканал» щодня проводить аналізи води, розповідає виконуюча обов'язки головного технолога Надія Пуляк. Для того, щоб здійснювати лабораторні аналізи, дослідження, потрібно відповідні реагенти, потрібно прилади, потрібно обладнання таке більш таке дороговартісне. І зараз, так як на все, піднімаються ціни і на реагенти, піднімаються ціни на пробірки і різні прилади лабораторні. І відповідно, це також впливає на якість дослідження, тому що якщо не буде необхідних інгредієнтів, не буде необхідних реактивів, тоді ми не зможемо повністю проводити дослідження води. Уже в березні хмельничани отримують платіжки за водопостачання та водовідведення, розраховані за новими тарифами, розповідає інженер розрахункової групи комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Світлана Палінська. Хто буде проплачувати по своїх показниках лічильників в кінці лютого чи на початку березня, розрахунки будуть проводитись пропорційно старих і нових тарифів від дати попередньої оплати, тобто з дати попередньої оплати до 5 лютого розраховується в старих тарифах, з 5 лютого до останнього дня подачі показників за лютий будуть проводитись нарахування вже в нових тарифах. Нагадаю, попередні тарифи на послуги комунального підприємства «Хмельницькводоканал» були затверджені 22 вересня 2019 року і складали централізоване водопостачання 9 гривень 78 копійок за кубічний метр води, а водовідведення 8 гривень 50 копійок за кубічний метр води. За словами Олексія Лункіна, наразі вартість водопостачання зросла на 16%, водовідведення – на 21%. Чим обґрунтовувалися чинні на тепер тарифи, з чого вони складаються,
І на що вплине підвищення тарифів? Будемо з'ясовувати докладніше з Олексієм Лункіним, заступником директора підприємства, міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» з економічних питань та заступником директора зі збуту підприємства «Хмельницький водоканал» Петром Дзюблюком. Вітаю вас, панове. Добрий вечір. У студії для вас працюють ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Тему дня можна дивитися у мережі Facebook, на офіційній сторінці UA Поділля. Ви там можете залишати свої коментарі, а також ви можете зателефонувати до студії за номером, який ви бачите на екрані, і поставити запитання, якщо у нас виникнуть. Пане Олексію, яким підприємствам в Україні затверджено нові тарифи? Ми входимо до сфери регулювання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Крім нас, ще 43 підприємства є ліцензіатами цієї установи. Як і нам, 4 лютого поточного року було встановлені тарифи, якщо порівнювати в розрізі тарифи в розрізі водопостачання і водовідведення, то по водопостачанню ми займаємо 28 місце з 43 підприємств, по водовідведенню 38 місце з 43. Тобто порядок цифр від найбільшого до найменшого. Найбільші тарифи, от, до прикладу, по водовідведенню 33 гривні 30 копійок, найменші тарифи 2 гривні 32 копійки. А в яких це містах? Найбільший тариф – це Запоріжжя, найменший – якась приватна ПрАТ, енергоресурси, яка там надає невелику частку послуг. Тарифи різняться досить суттєво. А який економічний ефект ви очікуєте від підвищення тарифів? При встановленні наших тарифів, то ніякої рентабельності, неприбутку в ці тарифи не заложено, тобто нульовий показник. Ці тарифи мають покривати тільки витрати, які буде нести підприємство в подальшому. Найбільші витрати – це електрична енергія. 95% від загальних витрат, я озвучу, це основні статті – електрична енергія, заробітна плата, реагенти, податки, витрати на ремонт. На сайті регулятора Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, є представлена структура середньозважених тарифів на централізоване водопостачання і водовідведення станом на 28 листопада минулого року. І там дійсно, зараз ми попросимо режисера вивести на екран ці. І там видно, що левову частку в тарифі складає саме оплата електроенергії і відрахування на заробітну плату. Що ще найбільш критично впливає на формування тарифу, на його рівень? Критично впливає, до прикладу, з чим підприємство зіткнулося в 2019 році і чому суттєво виросли витрати по наданню послуг. Якщо до 2019 року, до впровадження ринку електричної енергії, підприємство користувалося зонним обліком по споживанню електричної енергії, то в 2019 році, після запровадження закону про ринок електричної енергії, підприємство втратило цю можливість. І ті заходи, які були виконані в попередні роки для того, щоб здешевшити вартість електричної енергії, в кінцевому випадку здешевшити вартість кубічного метра наданої послуги, вони зійшли на нівець, скажімо так. Зараз підприємство акумулює свої сили на тому, щоб в 2020 році так само запроваджувати заходи по зменшенню споживання електричної енергії,
Ну, зокрема, це в планах у нас є на 2020 рік провадження, скажімо так, такого заходу, як встановлення ложу тоскою. Це, що це таке? Це, ну, в порівнянні, ну, так само, як і раніше у нас до 2019 року був зонний облік, тобто підприємство зможе здешевшити вартість електричної енергії за рахунок споживання в нічні періоди, і що дасть можливість зменшити вартість електричної енергії. Можливо, нам пан Петро якось про це більш розлого розкаже. Ви знаєте, я в принципі більше до моєї сфери відноситься це. Я думаю, також буде людям цікаво знати, як між собою буде відноситись такі питання, як якість води до тарифів, то коли буде вже стосуватися якості і заборгованості, тоді я буду вже ці питання піднімати. А поки це от прерогатива пана Гравіція. Я зрозуміла. Перед тим, як запровадити нові тарифи, підвищити їх, власне, ви працювали над їх обґрунтуванням. Над розрахунками. Над розрахунками, так. І на сайті вашому було оголошення про обговорення. Mm-hmm. В тому обговоренні могли взяти участь, ну, відповідно, ваші співробітники і будь-хто, хто виявив би бажання. То виявили бажання прості жителі Хмельницького бути присутніми на цьому обговоренні? Так, на громадському обговоренні, окрім, ну, скажімо так, представників нашого підприємства, приймали участь і мешканці міста Хмельницького. І вони просто слухали, чи якісь, можливо, мали побажання, які врахувалися? Ну, побажань конкретних не було, скажімо так. Щоб такі, які би ви могли врахувати? Ну, таких змістовних, обґрунтованих побажань не було. Ви підготували свої розрахунки і надіслали їх у регулятору. Вони були прийняті без будь-яких застережень? Чи були якісь зауваження і щось змінилося? Ні. Ну, по процедурі ми кожен рік подаємо розрахунки тарифів на плановий період до 1 червня поточного року. Регулятор розглядає ті розрахунки, паралельно ми проводимо обговорення по тих розрахунках. Регулятор передивляється, перевіряє їх, щось приймається до уваги, щось не приймається до уваги. І в кінцевому варіанті, от, приймається на плановий період, в даному випадку на 2020 рік, прийняті ці тарифи. Є певна процедура, яку кожне підприємство, ліцензіат Нацкомісії має пройти. Очевидно, що є питання, які вирішуються простіше, є питання, які вирішуються складніше, в силу різних причин, чи то фінансових, чи якихось організаційних. Ви враховували досвід минулих підвищень, тоді, коли тариф підвищився, мали якісь питання вирішитися, вони не вирішилися. Ви це враховували, розрахунку цього тарифу? Враховували. Що саме? До прикладу, ми в цьому році, в кінці цього року, ми побудували новий об'єкт. Це гідролізна гіпохлоридна установка, що дасть можливість підприємству виробляти свій власний гіпохлорид, який необхідний для знезараження питної води. Якщо раніше, пару років назад, по всій Україні був прецедент, резонанс, що єдиний виробник в Україні – це Дніпроазот, який виробляє хлор і похідний від хлору гіпохлорид натрію, в них були перебої з постачанням і з виробництвом цієї речовини для знезараження питної води. Тобто підприємством було прийнято рішення, щоб в подальшому, скажімо так, якісно надавати послуги і перейти на виробництво свого хлору. І в цьому році, в 2019 році, ми реалізували цей захід, цей проєкт. Ми підійшли вже щільно до питання якості послуги. Пане Петре, що таке якість послуги
І що взагалі ви розумієте, що слід розуміти під цим поняттям? Ну, якість можна розглядати як дві складових. Перше – це, звичайно, безперебійне водопостачання, водовідведення, тобто надання регулярно цих всіх послуг. Друге – це якість, в даному випадку, це якість води, яка подається водокористувачам. От пан Олексій правильно сказав, діло в тому, що от гіпохлорид – це є реагентом, і виконуючий обов'язки головного технолога сказала також. І, на жаль, навіть протягом останнього року, 19-го, після тої зупинки ціна майже вдвічі була піднята виробником. І водоканали, в тому числі Хмельницький, для того, щоб забезпечувати якість води, яка подається населенню в бактеріологічному відношенні, мусили піти на те, щоб додаткові витрати. Ну і завдяки тому, що от і міська влада пішла на зустріч, цей проєкт по будівництву склав десь біля 13 мільйонів. Але коли ми прорахували ефект, який буде, то в рік до 1 700 000 у нас буде економія, а саме головне, що в нас буде гарантія постійного використання гіпохлориту, що не буде ніяких перебоїв, що ми зможемо забезпечити саме якісну подачу води в бактеріологічному відношенні. Друге питання, від чого ще залежить якість? Дуже часто до нас звертаються мешканці скаргами, що от мене там відкриваю вдома кран і вода тече брудна. Це, звичайно, вчасне проведення ремонтних робіт, заміну старих, зношених трубопроводів. Це також лягає і в тарифи, ми враховуємо це. Всі ці заходи, кошти на них закладені в тариф, так? Так, і реагенти, і заміну цих трубопроводів. Ну, всі зразу поміняти, звичайно, труби аварійні ми не можемо. Ну, до речі, згідно регламенту, ми двічі на рік проводимо обов'язкову загальноміську промивку із хлоруванням всіх мереж. Крім того, це підтримка в належному стані, якщо я правильно розумію. Крім того, постійним є внесення гіпохлориту натрію в воду. Це на нашій основній водонасосній станції номер 9, яка приймає воду з Чернелівського водозабору і подає по всьому місту. Там також подається постійно гіпохлорит, щоб тримати в визначених санітарними нормами концентраціях. Але по поводу ще якості. Основний документ, який регламентує, нормує якість води питної, це ДЕСАНПІН, державні санітарні норми і правила, які передбачали раніше, наприклад, це були такі пункти відхилення, так би мовити, тобто природний фон. Якщо у нас Чернігівська вода, вона виключно, нам повезло, я повторююсь, можливо, всі підземні води. Тому, саме цей фактор, він дуже впливає на ціну. Біля 80% всіх водоканалів України, на жаль, беруть воду із поверхневих джерел, це з річок, які останні роки в надзвичайно катастрофічному стані по якості, тому що маловодність, дощів нема, і тут процеси гниття і так далі. І для того, щоб їх хоча б забезпечити, їх нормативну очистку, щоб подати водопровідну мережу для населення, тому вони несуть великі втрати на попередню очистку. Нам в цьому плані повезло підземна вода, але все-таки існують природні фонові показники, такі як, наприклад, до прикладу, залізо. Воно ніби не суттєве відхилення, але якщо при нормі встановлені є, і відхилення навіть 1%, значить воно десь трохи перевищує. То цим санітарним документом, СанПіном, передбачалось відхилення. І так само, наприклад, по аміаку. У нас аміак, як доказано вже Академією наук, науковими різними інститутами, носить природний характер. Тому що водозабір в Чернелівці – це заплава річки. А там торф'яники. Торф'яники з часом ця органіка гниють. Хімічні процеси, які впливають. Тобто, так. Тому що, чому насторожує особливо спеціалістів Держпродспоживслужби, санітарних служб, що аміак? Аміак може бути це як показник органічного забруднення. А тут є природний фоновий показник, тобто це не є забруднення, яке може викликати якісь епідеміологічні наслідки і так далі. Якщо так підсумувати, якість води у наших хмельницьких водогонах, яка вона? Якість води в цілому відповідає. Знову ж таки, в водопроводах, водоканал – відповідає за якість води і щодобово здійснює контроль за водою, яка подається в мережу. Але крім наших мереж, далі до наших мереж приєднується це
дворові, загальнобудинкові мережі, зрозуміло, які, на жаль, також вже вичерпали свій термін експлуатації. Передбачені. А, це, а вони, у нас передбачені на кошти на те, що у нас на балансі. А внутрішньобудинкові, а, тобто це вже ОСББ, ЖЕКи, управляючі компанії. І тому, як кажуть, ви знаєте, навіть якщо до ідеального чистого джерела прийде хазяйка з грязною каструлею, вода в ній чиста не буде. Стан водогонів, дійсно, це питання, яке потребує окремого обговорення, окремої розмови. Але поговоримо про те, що, напевно, теж впливає на тарифи. Впливає чи ні? Борги. Борги, надзвичайно. Що таке борги? Це ті кошти, які водоканал вже витратив на те, щоб воду за 35 кілометрів перекачати сюди. От люди кажуть, що великі тарифи. А задати елементарне питання, чи хтось погодиться за 35 кілометрів 10 відер води принести за 11 гривень? А це ж кошти. Це електроенергія, це робота, це треба ті самі мешканці міста Хмельницького, це наші працівники. Скільки складає борг о той, що не сплатили люди, які не розуміють, напевно, чи знаєте, не знаю, з якої причини вони... Я можу сказати, хтось розуміє, хтось не розуміє. Ну, за результатами, говориться, вже в підведення підсумків за минулий рік, загальний борг вже за надані послуги наші по водопостачанню, водовідведенню, складає 32 мільйона. 32 мільйона гривень. З них населення 24,8, а юридичні абоненти – це 8,66 мільйонів. Як ці борги порівняно з минулими роками, як вони зростають? Чи такими ж самими залишаються? Ви знаєте, якщо ростуть тарифи, то відповідно, як говориться, і борги ростуть. Що я хочу відмітити? Діло в тому, що якщо проаналізувати, от якраз пенсіонери – то стараюся вчасно заплатити, тому що є питання виділення там субсидій і компенсації і так далі. На жаль, у нас статистика показує, що деколи навіть досить заможні люди, і комерсанти, і навіть керівники підприємств, подеколи навіть і державних, мають заборгованість велику. Як боретися з боржниками? Ну, механізми є різні, починаючи від того, що відключення, наприклад, за минулий рік у нас 188 випадків відключення боржників. В якому випадку ви відключаєте боржників? Якщо є можливість, це в першу чергу після попередження, неодноразового. Ми дивимося, у нас є статистика, наприклад, є такі, що більше 3 місяців, більше 6 місяців, більше 10 місяців. Тобто це термін чи сума? І сума, і термін. Тому що сума в нас як може рости? Діло в тому, хто здійснює розрахунки по фактичним показникам лічильників, це одне діло. Якщо не передають, хочу звернутися до громадян, шановні, будь ласка, до 30-го, 31-го числа передайте показники. Якщо ви не подаєте показники, в нас автоматично комп'ютер нараховує вам розрахункові кількості. Якщо ви взяли, до прикладу, на добу 50 літрів, а не подали показники, в нас автоматично йде нарахування в межах там 300 літрів. І потім ви приходите до нас, а борг росте. Мусите потім пояснювати, чому ви не передали. І це вводить додаткову оману, як говориться, і наших працівників, і статистику. І оцей борг може то вирости, то зменшитись. Крім того, є, от з цього року ми вже почали застосовувати надані нам права. Це згідно адміністративного кодексу про правопорушення. Значить, рішенням виконавчого комітету Хмельницької міської ради минулого року було прийнято рішення надати право складати протоколи за порушення вимог ряду законодавчих документів у сфері комунального господарства саме працівникам водоканалу. І штрафи передбачені до 4250 гривень на порушників. Це крім того, що йдуть нарахування і пені, і все. Тобто треба сплачувати, бути дисциплінованими, вчасно передавати показники. І що це дасть? Хочу ще звернутися, знову ж таки, до тих людей. Я розумію, що, на жаль, є така тенденція, кажуть, що дуже суттєво підняли плату за банківські операції. Ну, до прикладу, банк бере 25 гривень з одної платіжки. А пенсіонери економлять, там, щоб води менше взяти, чи інші там водоспоживачі. Виходить, що 25 гривень йому треба заплатити за водопостачання, 25 гривень за водовідведення і за дві платіжки також 50 гривень. Так. От оце от вони чекають 3 місяці, щоб назбиралось, а в нас нараховується борг. На жаль,
Уже час завершується нашої програми. Єдине, хочу вас запитати, напевно, пане Олексію, в середньому чи то двічі на рік підвищувались тарифи. Цього року так само буде? Ну, коли чому, очікувати чергову підвищення? Чому в 19-му році двічі підвищувались тарифи? Тому що фактично встановлення тарифів 19-го року не було. Було проведено процеси коригування цих тарифів. Так, я зрозуміла. В даному випадку це встановлення тарифів так. на 20-й рік. Дякую. Ну що ж, наш час завершився. Я прощаюся з вами. До зустрічі у наступній темі дня. І бажаю гарних вихідних. На все добре. До побачення.